Мы в ярочку маскуемся, щоб нас не знайшли. Тут колись стояла арта, ми тепер вони відтяглися, ми зайняли їхні позиції. В принципі, напрям перемінує. Готуємося працювати, не знаю, погодка так собі. Не знаю, чи будемо, але готуємося. Як казав колись мій побратим, екстрасенси ми, лечимо по фотографіям. Ну, от, нам дають фотографію і ми робимо так, щоб то, що на фотографії, трохи відозмінилось. Бажано красиво фейерверком спрацювало. Ну, або принаймні далі не їхало нікуди. Росіяни часто висувають техніку тут у лісах Кремінної? Ну, після того, як ми тут почали активно працювати, не дуже висувають, але, от, я ж кажу, вони почали інакше діяти трохи і в деяких моментах їм вдалося. Тобто зараз вони під час штурмів, да, підскакують досить активно. Ну, зараз, якщо дощик перестане, то там пара танчиків чекає, щоб їх спали. Ну, бо вони там заїхали, кинули їх, і їх треба привести до ладу, щоб вони їх уже не захотіли, ну, щоб не було сенсу їх забирати. Ага, бачу. Ну, так, да, в принципі. Підрозділ ми називаємо ТГР «Адам», ну, бо була колись ТГР «Адам», тактична група. От. На честь Адама Євгена Межевікіна. Потім її розформували. Зараз ми фактично, якщо взяти формально ТГР Кремінна, але ми все одно продовжуємо називатись ТГР Адам. Бо, в принципі, суть не помінялась. Людина, яка це започаткувала, вона фактично і намагається це якось підтримувати в життєдайному стані. На жаль, не всі наступники це розуміють, як воно мало би працювати, що ну, по старій совковій системі воно не працює, що давайте, давайте, як у нас, ну, погоду не подивилися, що літати неможливо, замість того, щоб зайнятися налаштуванням обладнання, там, відпочити зайвий раз, ну, і просто сидимо тут, будемо чай пити. То, що можна було з користю провести час вдома і потім ефективніше працювати, ми витрачаємо час просто тому, що комусь треба в штабі сказати, що у нас бойові розрахунки виведені, все, все, всі засоби в дії і залучені. Ну таке. Адам пішов і думати стало нікам. Нам треба щось зібрати. І не покупиш нормально. Це десь вийде по телебаченню? Ну. Ну, ми були в лісі Кремінному з, ну, з нашим батальйоном, працювали з МК-19. Ще як стояла 95-та ДШВ, то ми були до неї прикомандировані. Ну, а вже вивели нас, коли вже 42-й ми були. Як було в лісі Кремінної, коли там 95-та була? Ну, при 95-й якось легше було з комунікацією, вони якось краще. Ну, а при 42-й то вже всі знають, як вони працювали, як вони були. Це новостворена, та, бригада була? 42-го? Ну, так. Ну, в лісі легше, ніж в полі. Ну, чи як ми були в Бахмуті, то між будинками. В лісі набагато легше. А що ви з пальцем? Невдалі експерименти на роботі. Назвемо це так. Іноді треба відпочивати. Ми просто 6 днів без змін працювали. Бо типа було складно. Да, і
Коротше, на шостий день голова вже не варила трохи. І зробили те, що не треба. От. Ну, якщо медичними термінами, це називається відкритий перелом нігтьової фаланги. Коротше, неприємна штука, але не смертельна. Лікарі дивуються, чого я на евакуацію не поїхав. Я сказав, що мене командир знайде і пристрелить, тому я не вижив. А так я ще маю шанс вижити. От так от якось. Ми зараз шукаємо відеосигнал в радіоефірі. Це всі дрони, які працюють поблизу, на якійсь відстані? Так. Але на частоті 5,8. Ну, для безпеки пілотів і екіпажів потрібно ще додатково виокремлювати одну особу, яка би сиділа і, ну, навіть на таких примітивних пристроях сканувала би ефір, і можна було би побачити картинку ворожого FPV-дрона. Відповідно, якщо ми бачимо, що він летить до нас, можемо якщо б в нас був реп, ми б включали його і, ну, давили управління. От. Поки у вас немає реби, чим ви обходитесь? Везінням. Господи, допоможи. Можете простими словами пояснити, що означатиме наявність ребу для вашої роботи? Що це змінить? Ну, найпростіше це показати купу відосиків, не влучань, які ти просто летиш, і в тебе з'являється картиночка RX loss. Тобто, коли в тебе зв'язок пташки з пультом просто пропав. Як хтось кричить, наприклад, от я людині, яка вдалині, кричу там здалеку і намагаюсь щось перенести, якусь інформацію донести. А біля неї стоїть дядя і гучно просто говорить. І він перебиває своїм голосом мій крик здалеку. От принцип дії реп такий, що фактично їх задача заглушити, щоб пташка не чула команд з пульта. І фактично оце дозволяє, так би мовити, наявність реба комфортно працювати. Ми працюємо і ми ризикуємо бути, ну, знищеними так само супротивником з того боку. Якщо ми засікли, то є робота FPV в нашому напрямку ворожого, ми включаємо реп і тушимо їм пташку управління. Пташка просто падає, не долітаючи до нас. Відповідно, ми залишаємося живі і далі працюємо по винищенню супротивника. Єгоре, а коли для вас почалася російсько-українська війна? Для мене? Ну, фактично, 21 лютого 2014 року, коли в Крим зайшли під***ці. Ну, сусіди, вибачте. Їх, типа, кошерно називати так, мабуть. Ну... Ну, саме українська, третя світова, по ідеї, ще, якщо, мабуть, з Придністров'я, якщо так брати по-хорошому, гібридний варіант. Тобто Придністров'я, Чечня, Грузія. Я, в принципі, вже в Грузії розумів, що треба щось, мабуть. Але не поїхав. Ну, дехто був правий, що не ми до них, так вони до нас. Ну, тобто, треба було готуватись раніше до всього цього. Ну, підготувались по Україні точно ще до 2009-го, бо в Донецьку руські марші проводили, і куди дивилася СБУ, теж велике питання. До повномасштабки через кордон спокійно катались цей маршрутки Маріуполь, цей Москва там, і Донецьк-Москва їздили. Так це була зона АТО, там і все одно автобуси, пряме сполучення. А до 2014 року це взагалі сів в маршрутку на Критому ринку і в Ростові вийшов. Що не передали, що знайшли ціль, танчик. От зараз увожу координати, подивимося, де це є. Осколки знято, щоб він легший був. Ні, воно не спрацює, бо я підтримника не ставив. Воно тут просто дає напругу.
Будете пробувати літати? Ні, пробувати ми можемо, тільки це буде викинута пташка, бо ну, таке сипе, воно дрібне, але нам летіти трошки є по часу і воно набере вологи. В принципі, а закрити всю платку ми не можемо. Якщо так брати перед історією, в мене хлопака знайомий був, я на нього теж трохи дивився, як не сповна розуму, коли він, то це рік, мабуть, 2005-2006, казав, що кацапи стягують колишніх військових під Ростов, сюди на Кубань, тобто вони відставників набирають і сюди запрошують, щоб ті тут типу, десь тусувались, живі. Ну, відставні військові – це грубо 45 років, тобто це ще такі повні сил та енергії чувачки, і вони їм платили тут більше зарплати, і ті стягувались потроху сюди. І він ще тоді, там, ну, до 2009-го точно це було, він казав, що вони готуються до війни. Просто я в це не дуже вірю, але хлопака мав непогані аналітичні здібності. От, а потім вони ж прямо заявляли, що так і так ми, типу, Крим наш, всі діла. Ісконна русская земля і все таке. А як зараз ставитись до росіян? Як колись до ментів або мусарів, як це. Хорошим узким хороші гроби, плохим узким плохі гроби. Ну, якось так. Ну, я не вірю в хороших узких, бо знову було в 1992 році. Я дійсно такий старий. Ми колись з татом ще, нині покійним, поїхали до його однокашника в Таганрог. І це якраз було рік після того, як Україна проголосувала за незалежність. Так він мені тоді видав. Типа, а ви хахли, а відсоєдінілись. Ну, я тоді не такий старий був, щоб голосувати. Тому я сказав, в принципі, я не голосував, але дядьку кажу, нам вирішувати, як нам бути в своїй державі. От. І він тоді так образився щось. От. І це для мене усвідомлення того, що колективний путлер, Сталін, хто там, тобто собиратель земель русських, у них в крові. Тобто вони вважають, що ми їхня підпорядкована частина якась, яка має там керуватись з Москви. Ну, вони ніфіга не зрозуміли, що поїзд пішов, а вони залишились на пероні. Ну, от вони намагаються нас догнати і застрибнути. Тому, в принципі, всі, хто застрибує, треба відповідно правильним спрямованим вектором руху ноги спрямовувати туди, кудись за борт. Ну, тобто, які хороші узкі. Хороші узкі, мертві узкі. Все. Thank you.